Олюсик, какие люди в Голлівуді? Відколи тут Троєщина стала Голлівудом? Просто так, гарно виглядаєш. Дякую, що чесно. Ні, я вже пив сьогодні. От бачиш, Володя, якби ти так не шуткував, то може б і жили з тобою душа в душу. Ага. То ти мені в душу, то я тобі в душу. Що там, малий? Вже великий. А великий? Б'є малого. А, ясно. А найменший вже навіть букви вміє писати. Ух ти! Які? Х, Й, У. То вже пора! То вже 5-й клас. Ну так, а в старшого дівчинка появилась. А, ти знаєш, зараз такі дівки пішли, зразу до хлопця в ліжко скачуть. Ну. Чим вона займається? В ліжко скаче. Чоловік як твій, солодесенький? Не переживай, цвіте і пахне. Знову має грибок на ногах? Він пахне Гуччі. А, то якийсь елітний грибок. Ти мені ліпше розкажи, як там ти, як там принцеска твоя. А, ти за мою не переживай. Так. В неї все добре, має секс по 2 рази в день. Угу. Боже, бідненький. І ти про то знаєш, що так спокійно говориш, так? До речі, що там твоє? Цицьки собі збільшили, ні? Ой, ти за неї не переживай. В неї там все добре. Ну, та ясно. Угу. Де природа винувата, там завжди поможе вата, ні? Знаєш що, Володя? Ходила я недавно до одної толкової відьми. Ага. Сказала вона мені, що любиш ти ще мене. Бреше твоя мама. А ще вона мені сказала, що буде в тебе дитина. Ой, ви носа свого не пхайте, ти і твоя мама, куди вам не треба. Тихо, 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 ти не переживай. Я твоїй жінці не скажу. Добре, добре. Але моя сестра тобі привіт передавала. Добре. Їй теж привіт передавай. Ти краще аліменти передай, ти. Все. Не рада була тебе бачити. Та я теж, Валерій. Хоча, може, зайдеш на 5 хвилин? А твого чоловіка нема вдома? Ти звідки знаєш? Сам перезвони до свого рідного брата і спитай. Ну то йде.